Зелене світло вітчизняній промисловості відкриває партія «Відродження» спільно з Українським союзом промисловців і підприємців та пропонує законопроект про підтримку вітчизняних виробників. Документ передбачає низку пільг для промисловців. Все, аби поліпшити бізнес-клімат в країні. Тому ми підготували законопроект, яким пропонуємо переглянути урядову політику, політику держави по відношенню до великих промислових підприємств і взагалі до промисловості. Що вона підрозуміває? Знизити податок на землю для підприємств під виробничими цехами, під виробничими потужностями. Зняти на 100%, повністю практично скасувати податок для промисловості під соціальними об'єктами. Це все те, що вони утримують на своєму пагорбі і сьогодні тягнуть соціальне навантаження. Знизити ПДВ, практично скасувати ПДВ і мита під час закупівлі обладнання для технічного переоснащення всіх промислових об'єктів.